Наша ранкова команда склала свій список подарунків до 8 березня. Отож, перше, що ми порадили вам обрати, це квіти. Їх вартість різна. Наприклад, за один тюльпан вам доведеться викласти у середньому 30 гривень. Якщо ж ваша кохана, донька, мама, бабуся, колега чи вчителька обожнює хризантеми, тоді за одну штуку ви витратите 50 гривень. За троянду – 60 гривень. Якщо ж ви хочете на 8 березня подарувати квіткову композицію, тоді будьте готові до того, що за неї ви заплатите від 250 гривень. Якщо вашій дружині, мамі чи доньці не подобається квіткові композиції, але вона полюбляє кімнатні рослини, тоді ціна за такий подарунок складатиме від 150 до 700 гривень. Наступний подарунок, який ми б хотіли вам порекомендувати, це подорож. Попереду 3 вихідних. Чому б не вирушити у мандрівку Україною? Ми ж радимо вам почати подорож із Черкащини. Наприклад, завітавши до Чигирина, ви витратите 330 гривень із однієї людини. Вартість туру до Будського каньйону з однієї людини – 470 гривень. А от мандрівка до дендропарку Софіївка – 400 гривень. Навідавшись до живописних селищ Шевченкового дитинства Моринці Шевченкове будище, ви заплатите 150 гривень. Якщо ж у вас немає можливості мандрувати, то до 8 березня можете подарувати своїй коханій мамі чи доньці фотосесію. Такий подарунок дасть можливість їй відчути себе моделлю, цікаво та весело провести час, а також отримати чудові фотографії. Вартість такого подарунку у середньому від 500 до 1000 гривень. Крім того, наша ранкова команда радить обрати як один із подарунків путівку в дитинство. Запропонуйте дівчині покататися на ковзанах чи роликах. Ми вважаємо, що такі розваги 8 березня не лише здивують вашу обраницю, але й принесуть неймовірну кількість адреналіну та позитивних емоцій. Якщо ж ви оберете катання на роликах, тоді готуйтеся витягти із свого гаманця 30 гривень з однієї людини. Гра у квест-кімнаті вам обійдеться у середньому від 350 гривень. Якщо ж ви хочете покататися на ковзанах, тоді будьте готові витратити 100 гривень за одну людину. Також наша ранкова команда вважає, що чудовим подарунком до свята 8 березня стане ювелірна прикраса. Її можна як замовити через інтернет, так і купити в магазині. Вартість такого подарунку становитиме від 250 гривень. Усе залежить від вподобань вашої обраниці та її смаку. Сертифікати, краси та догляду за собою – це ще один подарунок, на який наша ранкова команда радить вам звернути увагу. Ви можете влаштувати для своєї дружини, коханої чи мами день релаксу і презентувати сертифікат до салону краси. Така послуга у середньому коштуватиме від 200 гривень. Це може бути укладка волосся чи манікюр. Книга – це ще один подарунок, який радимо вам обрати. Але тут варто звернути увагу на літературні вподобання вашої мами чи дружини. У середньому за такий презент вам доведеться віддати від 80 гривень. Якщо ж ви хочете провести час з користю, тоді вирушайте у кіно чи до театру. Квиток на виставу коштує від 50 гривень, а у кіно – від 80 гривень. А ще ви можете порадувати когось подарунками для інтер'єру. Це може бути чашка, зручна подушка, ковдра, підсвічники та багато інших дрібничок, які стануть у пригоді вашій коханій, мамі, сестрі чи доньці. Головне, при виборі подарунку пам'ятайте про вподобання жінки.